Как попали в батальон Днепр? Починав свою службу на сході України я в добровольному батальйоні Донбас. Це там, де Семен Семенченко. Але там були такі обставини, пов'язані з особистістю самого Семенченка. Багато людей від нього пішло. Також я, і ми перейшли в батальйон Дніпро. Повністю добровільне об'єднання, яке формувалося в місті Дніпропетровську. Ви самі в мирному житті ким працювали, ким були? В мирному житті в мене досить таки мирна професія, я нотаріус. Я працюю нотаріусом в Києві. А як ви вирішили піти саме от добровольцем, служити? Ви знаєте, коли були події на Майдані, тоді якби така думка звучала, що варто цей Майдан продовжувати перемогти тільки в тому разі, якщо після Майдана знайдуться люди, які будуть готові й далі свій ресурс особистий вкладати в зміни, які потрібно зробити на Україні. Ну, і крім того, нас не запитували, Росія розпочала втручатися в внутрішні справи України. Завдяки російському втручанню була розкачана ситуація в двох областях України. І ми всі прекрасно розуміли, що якщо це не спинити тут, то ця пошесть піде на інші регіони України. Рано чи пізно прийшла б до мене додому, на мою рідну Кіровоградщину. Тому було прийнято таке рішення приймати участь в... А ви до цього служили десь? Так, в мене строкова служба, я служив у прикордонних військах ще за часів Радянського Союзу. Є, ну, скажімо так, досвід, військовий досвід є. Навчався також в військовому училищі. З мирного життя, особливо після Майдану, скажімо так, це було, як би мовити, на одному подиху. Після подій на Майдані досить легко було перелаштуватись на військове життя. Тим більше, що на той час, квітень місяць, загроза повномасштабного російського вторгнення була дуже реальна. Ми всі розуміли, що на той момент краще бути вже десь об'єднаним в якомусь підрозділі, ніж зіскакувати з дивана, бігти, шукати, де кого знайти. Ну, війна взагалі важка штука. Важка річ, коли дивишся на те, як гинуть знайомі, там, товариші, або навіть незнайомі люди, коли дивишся на розруху, яку несе війна для мирного населення, то ну, це все складає певне враження. Важке, негативне, але разом з тим з'являється розуміння, що у нас немає іншого вибору, крім як перемогти. Вот вы принимали участие в Майдане, я так понимаю. Сейчас много людей осталось на Майдане, бегают с бронежилетами, думают, внушают себе, что они великие воины. Вот что вы можете сказать по этому поводу? Вы знаете, я в Киеве давно не был, мне объективно важко судить, але я думаю, що з однієї сторони Майдан повинен залишатися, але поведінка повинна бути відповідна. Наскільки мені відомо, поведінка тих людей, які зараз залишились на Майдані, є таки досить неадекватною. І складається таке враження, що вони себе ведуть так, для того тільки, щоб відчути свою сопричасність до якихось великих подій, по суті, не приймаючи в них участь. У моєї дочки 12-го числа день народження. Анюточка, я вітаю тебе з днем народження, сонечко. Я бажаю, щоб ти все своє життя була в полі зору Господа Бога, і щоб ти сама не випускала його з поля зору. І тоді в тебе все буде добре, в тебе буде повноцінне щасливе життя. З днем народження, сонечко. Вітаю тебе.